старша сестра навчалась на факультеті права у вашому університеті. Ну і я вирішила також сюди прийти як абітурієнт. Я дізнався про Zoom з соціальних мереж. Я мала пару варіантів університетів. Одні там у Львові, одні в Тернополі. Якраз вибір випав на цей університет. У мене вчиться зараз тут сестра, мої ближчі друзі, і почула від них поради, тому я вирішила поступати сюди. Дізналася про навчальний заклад з соціальних мереж, від друзів, від знайомих. У мене багато друзів тут навчалося. Я подала на правову журналістику, хочеться вчити чомусь новому, пробувати себе розвивати. Та на спеціальність політологія. Я поступаю на спеціальність фінансовий менеджмент. Поступаю, оскільки мені подобається ця професія і хочу в подальшому розвиватися і удосконалюватися. Хочу пов'язати щось з іноземними мовами, можливо, з міжнародним відносом, можливо, переклад. Я якраз вибрала ту, яку я хотіла. У мене якраз варіант був, це дизайн. Навчальний заклад дуже гарний, інфраструктура, бачу, така розгалужений, дуже гарний. Тому що я би щось змінила, мені все дуже подобається і все тут дуже класно. Перше враження – це приємна атмосфера та ввічливі викладачі. Приємно, я була здивована, що тут так всі приємно всіх зустрічають, я була здивована. Очікую, що здобуду вищу освіту, це буде новий етап в моєму житті, нові знання, нові знайомства. Я очікую, що пізніше я стану спеціалістом тієї галузі, які я виберу. Можливо, це буде правильний вибір з професії, можливо, ні, але це новий етап в моєму житті і важливий дуже досвід. Від навчання я очікую лише практичні знання і круті емоційні заходи. Нові емоції, нові знайомства, нові знання. Я надіюся, що все буде дуже круто, дружньо, що колектив буде прям вау, супер. Дуже багато цікавляться нас, особливо новітніми спеціальностями. Було подано рекордну кількість заяв, близько 2000 заяв. Очікується великий набір в наші структурні підрозділи коледжі. А сьогодні розпочата вступна кампанія, подача електронних заяв та документів на перший курс бакалаврат